до нашої ранкової студії. Сьогодні звітала Яна Новохатько, голова громадської організації «Батьки за реформи». Доброго ранку, вітаємо в нашій студії. Дякуємо, що знайшли час. Отож, я оголошу назву. Семінар буде мати назву «Благодійність в освіті у законному руслі». Давайте поговоримо про цей захід, який організовуєте. Що це за семінар, його тема, його мета, які цілі, коли відбудеться? Давайте звернімося до батьків. Це дійсно наболіле і страждале питання. Що говорити? Я це і зі свого досвіду можу сказати, що ці внески, чи називати їх благодійними, чи не називати, що це таке? От давайте будемо розбиратися. Вам слово. Ну, дивіться, тема семінару заявлена у самій назві «Благодійність в освіті в законному руслі». Ми розкажемо, як можна надавати благодійність закладам освіти, дошкільним закладам, дійсно, як це згідно законодавства, згідно чинного законодавства. Угу. Так, щоб це було, я була фінансова якась звітність, так, щоб це було не примусово, так, щоб це було дійсно на потреби якого закладу витрачено, щоб не було нецільового використання коштів. Ну, тобто розкажемо батькам, як це може бути, як це має бути згідно чинного законодавства, обговоримо ці законні норми, скажемо, що незаконно, які права свої батьки можуть вимагати і казати, що це незаконно. Угу. Ну, власне. Давайте трішечки про захід, коли він відбудеться, як туди потрапити, а потім будемо, у мене до вас декілька конкретних запитань буде з приводу. Дивіться, захід відбудеться в неділю, 18 березня о 10 ранку. Це обласний будинок дитячої художньої творчості Ріг Фалеївської і Великої Морської. Потрапити туди вхід вільний, без реєстрації, ми всіх чекаємо, зала велика, всіх прийме. Тобто охочі, у кого є такі питання, можуть прийти, послухати, так, можливо, щось для себе взяти. Угу. Хто буде доповідачем? Хто буде на семінарі? Угу. Спікером буде Наталія Слободянюк, це моя колега з Житомиру, вона давно займається цією проблемою. З 2015 року вона проводить такі семінари в багатьох містах, це було Дубно, Чернігів, Харків, Дніпро, Житомир, власне, там Київська область. Тобто в неї вже є якісь напрацьовки, в неї є якісь довідники навіть, які вона може роздати, показати батькам. Угу. Щоб якась путівка в дію. Так, ну безумовно, я не могла не затронути це питання. От ми із сюжету могли бачити, що батьки дуже хвилюються з цього приводу. От, зокрема, в Києві скасували всі побори, наприклад, брати готівку чи просити про допомогу заборонено. Педагоги ж, в свою чергу, сваряться, що тоді буде дуже скудно, безсутужно, тому що держава повністю не фінансує. От хоч трішечки привідкрити, як бути в цій ситуації. Батькам, вчителям, що робити? От ну, дивіться, заборонити в Києві не могли, тому що це вже заборонено законом. Вони могли лише наголосити. На тому, так, щоб дотримувалися закону. З одного боку, так, адміністрації нам постійно кажуть, що буде скрутно, що буде не вистачати коштів. З іншого боку, от, наприклад, там колишній віце-мер нам постійно казав, грошей вистачає. Там, далі ми бачимо, що є мільйони невикористаних освітніх субвенцій. Да, це, там, тут нам віце-мер каже, що нам потрібно 536 комп'ютерів, а в нас гроші лише там на 36 комп'ютерів, і тут ми бачимо на кінець року у нас більше мільйона невикористаної освітньої субвенції. Освітня субвенція – це те, що, наприклад, на ремонти не можна використати, а на комп'ютери – це, будь ласка, це можна витрачити. От для прикладу, іноді там, да, адміністрації управління нам каже, що вони просто не встигають витрачати цю освітню субвенцію. Але можна порівняти. От минулому року в нас не використані освітні субвенції більше мільйону в Миколаєві. Маленький Первомайськ, в них там теж щось близько мільйона, да, сюжет був так, з Первомайська. Угу. І поряд маленький Южноукраїнський, в них невикористаних коштів 300 гривень. Не тисяч, а 300 гривень. Тобто є можливість використати ці кошти. Ну і вони ж повертаються так потім до нас. Тобто було б бажання. Ну от дивіться, от знову таки ж примусово кажуть здавати гроші. Ну, начебто, і ну ніхто ще не примусив, начебто не примусово, але кажуть, от ти не здав, постійно тобі про це нагадують, там Т-20, Т-30, Т-40. Записують щоденники батькам, постійно, кожного тижня абсолютно. Що робити? Розумієте, от батькам всі ситуації, тому що начебто всі здають, а і ти здаєш. Не здаш, ти будеш поганий. От як бути батькам всі ситуації? Розумієте? По-перше, я хочу об'яснити, чому ці внески, да, фіксовані. Оці благодійні організації, які при школах,
присядках працюють. Вони насправді не є благодійними організаціями, як то згідно чинного законодавства. Це громадські організації, які просто в своїй назві мають оце словосполучення «благодійна організація». І в статуті цих громадських організацій прописано, що рахунки організації наповнюються членськими внесками батьків. Батьки при вступі до закладу заповнюють так дійсно цю заяву, що ми вступаємо в таку-то організацію і маємо сплачувати членські внески по 50 гривень. Це, ну, це не є якби там, да, якимось там юридичним. В принципі, ми можемо не платити, і нехай нас там за несплату членських внесків виключають з цих організацій. Але дійсно йде булінг, йде травля таких батьків. Що робити? По-перше, не мовчати. Якщо ми будемо замовчувати проблему, ми її не вирішимо. Якщо ми почнемо не мовчати, якщо ми почнемо говорити про це, можливо, там звертатися в письмовому вигляді до адміністрації, до управління освіти. Навіть одну заяву можна копіями розіслати. Адміністрація закладу, управління освіти, віце-мер, мер, якщо це місто, губернатор. Так? В нас, по-перше, виявляється, що ми не поодинокі такі, в нас є спільники, тому що деякі батьки теж почнуть підіймати головою і казати, що так, це дійсно неправильно. Командою працювати набагато легше. Далі в нас там багато інструментів. Можна звернутися на гуманітарну комісію, до депутатів. Справа в тому, що коли от ми звертаємося до чиновників, до депутатів, а вони кажуть, а скарг від батьків нема. Ну, в нас, тобто, все чудово, ну, якби фікція того, що все чудово, тому що скарг від батьків нема, ви прийшли зі скаргою від когось, ви не є потерпілим в цій ситуації, тобто ситуацію вирішити ми не можемо. Тому, по-перше, не мовчати. Говорити, як показує практика, на жаль, проблеми починають вирішуватися тільки після того, як набувають розголосу. Тобто журналісти, коли розносять ці проблеми, навіть ця ситуація по Первомайській школі, до речі, вона досі не вирішена, ця ситуація, справа закрита в міліції, справа закрита в прокуратурі, дівчата мені телефонували, ми навіть зверталися до генпрокурора, слова директора ми всі чули, на цих зборах я присутня була особисто, там, де казали про фіксовані внески, там, де дівчата казали, да, казали про те, що вони міняють вікна, ремонтують санвузли. Заміна вікон, ремонт санвузлів – це капітальний ремонт. Це взагалі не можна з будь-яких благодійних внесків робити. Навіть якщо ці внески були сплачені законним чином, капітальний ремонт не може робитися з благодійних внесків. Чому? Тому що це заклад є муніципальним там, або державним. Це не наша приватна власність. Тому ми не можемо, там, якщо ми там зробили капітальний ремонт, і підрядник там десь там якась, да, там халепа, щось там трапилось, там стеля обвалилась, чим там вікна задувають. Хто буде нести відповідальність? Це ж діти, це ж багато дітей, за яких несе відповідальність держава. Так, вона приймає цих дітей на освіту і гарантує батькам, там, щоб діти були там здорові, там, да, там, і, ну і все таке такого плану. Тому ці внески, ну абсолютно, це ми можемо витратити. А на давайте якісь... тоді, да, давайте розберемось. Якщо ви говорите на вікна, не можна, не це можна. Дуже популярне, тому що в першу чергу на що здаємо? На вікна, на двері, на стелю. А якщо цього не можна, то на що будуть йти ці благодійні внески? От на що їх можна витрачати конкретно? Справа в тому, що за законом ми можемо платити благодійні внески із цільовим призначенням. І я б навіть дуже радила батькам платити із цільовим призначенням. Поясню. Якщо благодійний внесок вноситься не готівкою в закладі, не в ці благодійні фонди, так звані громадські організації, в них взагалі немає сенсу. Тому що вони собі можуть залишати на утримання до 20% благодійних внесків на утримання свого фонду. А звітності в них такої чіткої немає. І цю звітність вони, в принципі, не мають надавати. Ну, нема такого закону, за яким вони мають надати цю звітність і перед кимось звітувати. Тому ці внески можна і потрібно вносити на спецрахунок закладу. В кожного закладу є такий спецрахунок. До речі, там акумулюються оці депутатські благодійні кошти. Тобто ці рахунки існують. І тоді за використання цих коштів несе вже відповідальність адміністрація закладу або управління освіти, ну, згідно до того, чи є там власна бухгалтерія в закладі, чи нема власної бухгалтерії в закладі. Тоді вже ми можемо до когось пред'явити претензії, так, якщо там навіть там вікно погане чи ще щось, ми можемо комусь це пред'явити.
Я зрозуміла. Запитання від телеглядача. Тетяна пише, що у них в школі є фіксована сума, вони здають по 400 гривень, але в той же час за свій рахунок роблять і капітальний ремонт, і ремонтують клас своїми руками. От що це робити? От вона каже, що взагалі виходить 6 тисяч гривень на оплату вчителя чи куди. От як розбиратися в цьому питанні? Ну, по-перше, потрібно написати запит на ім'я директора і спитати, якщо писали запит, директор каже, що все конкретно, гроші витрачаються туди, куди треба. Зокрема, пояснив, що на туалетний папір, на туалет і так далі. Але якихось чеків, я так розумію, фактичних немає. Дивіться, благодійні кошти, вони мають витрачатися згідно першочергових потреб закладу. Першочергові потреби закладу – це ті потреби, які є в фінансовому запиті. Чому, коли піднімалося питання про висвітлення оцих всіх і благодійних, і бюджетних коштів на інформаційних стендах закладу, я наголошувала ще колишньому меру Олександру Сінкевичу, що дуже важливо на цих стендах вивішувати фінансовий запит закладу. Батьки мають бачити, що заклад попросив з бюджету, тому що іноді адміністрація каже, нам не дали грошей, а тут ми бачимо, що грошей та й не просили. Тому мама ця, Тетяна, має підійти до цього інформаційного стенду, подивитися на фінансовий запит, подивитися на звіти, якщо такий стенд існує, а він має існувати. Якщо такого стенду немає, то вона має вже звертатися в управління освіти, наприклад, так, на основі керівник, можливо, вона зараз наведе лад в цих питаннях. Так, до вас так запитань, дуже коротенько, от мова йде про фіксовану суму, наприклад, в Харкові кажуть, вона там в одній школі 200 гривень, там 400, там 500, якою ж вона має бути ця фіксована сума? Вона не має бути ніякою, фіксованої суми не має бути. Всі люди, вони різного соціального статку, для когось і 20 гривень важко заплатити, хтось може мільйонами платити, це і є благодійність. Тобто батьки не мають боятися, що їм скажуть, ось фіксована сума, 200 гривень, будь ласкавий, заплати її. І ще дві хвилини маємо до вас таке запитання. Якщо директор, класний керівник говорить, щоб купити 3D-принтер в клас, для того, щоб діти навчалися, це, ну, варто це робити чи ні? Ну, так, таке кожен для себе має вирішити, чи потрібен її дитині 3D-принтер в класі. І ми кажемо про молодші класи чи старші? Я так розумію, що молодші. Я думаю, це не є потребою першочерговою, 3D-принтер. Взагалі, дивіться, закон про освіту, він гарантує всім єдність розвитку і рівність умов. В цьому класі буде 3D-принтер, в тому класі не буде 3D-принтер. Це не є законно. Тобто це не є законно. Слухайте, розбиратися є в чому. Тож давайте нагадаємо, що 18 березня всі батьки можуть долучитися до цього обговорення цієї проблеми. Це дійсно проблема, тому що весь Миколаїв, вся Україна про це говорить, батьки обурені, тому що дійсно інколи оці внески, ну, вони виходять за всі абсолютно рамки. Отож, 18 березня семінар «Благодійність у освіті в законному руслі» з 10 до 14 години, обласний будинок художньої творчості, вулиця Фалеївська, 7. Долучайтеся, обговорюйте, коментуйте, питань буде дуже багато, які будуть обговорюватися. Спікер Наталія Слободянюк. Ми вам хочемо подякувати, що знайшли час, що хоч трішечки от пояснили і розкрили всі ці таємниці благодійності. Батьки тепер знають, що куди треба витрачати і скільки коштів взагалі можна віддавати. Але ще роботи можна дуже багато. А можна і взагалі не віддавати. А навіть, дивіться, іноді кажуть, що не платіть кошти, прийдіть там помити стелю. Це ж теж благодійність. Послуги – це теж благодійність. Тому ми не маємо нічого робити, що ми не хочемо робити. Примушувати нас ніхто не має ніякого законного права. Яна Новохатько, голова громадської організації «Батьки за реформи», була в нас в гостях. Дякуємо вам.